Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про підрив Каховської ГЕС, наслідки дня для Дніпропетровщини та інших регіонів. В гостях нашої студії проректор з наукової роботи ДНУ імені Олеся Гончара, кандидат біологічних наук Олег Маренков. Вітаю вас. Добрий день. Страшна подія. О 2:50 російські терористи здійснили внутрішній підрив конструкції Каховської ГЕС. У зоні підтоплення близько 80 населених пунктів. Станом на зараз відомо, що евакуювали понад 700 людей, потерпають і тварини. Каховська ГЕС повністю пішла під воду, станція відновленню не підлягає. Які це можуть бути наслідки безпосередньо для Дніпропетровщини та інших регіонів? Що потерпає найбільше і що буде далі? Дякую. Хочу сказати, що Каховське водосховище – це друге по величині водосховище каскаду Дніпра. І його руйнування дамби – це, звичайно, екологічна катастрофа, безпрецедентна для цивілізованого світу. Наразі у водосховищі мешкає 180 видів безхребетних, близько 50 видів риб, 130 видів зоопланктону. Все це живі організми, які мешкають там. І через пониження рівня вони будуть гинути, оскільки надшвидко водосховище спускається. Іде обміління територій, і гідробіонти, мешканці водойми, починають гинути. Також зараз йде ще нерестова кампанія. Наприклад, віднерестували вже такі риби, як лящ, плітка, окунь, щука ще раніше. І їх мальки знаходяться в прибережній ділянці. Але ще в нересті такі види, як краснопірка, пласкірка, сом, сазан, карась, вони зараз нерестують і відкладають ікру на прибережній рослинності. Це водосховище характеризується тим, що там мало рослинності і лише 5% прибережної ділянки придатне для нересту. І зараз саме ікра, яка була відкладена на цій рослинності, вона буде гинути під палючим сонцем і нерестова кампанія буде зірвана. Риба не віднереститься, а те, що було відкладено, загине. Також значний об'єм прісної води, він потрапляє до басейну Чорного моря. Це призведе до того, що ці ділянки впадання Дніпра в Чорне море, вони швидко будуть опріснюватися, і морські гідробіонти, мешканці Чорного моря, вони будуть потерпати від зниження солоності і також можуть загинути. До того ж, туди будуть потрапляти і прісноводні риби, і ракоподібні. Вони не зможуть адаптуватися до змін в солоній воді. І також з часом загинуть. Все це призведе до забруднення водойми рештками тварин, які ось будуть. Да? І саме затоплення території нижче дамби Каховського водосховища, воно призведе до затоплення луків, полів, степів, де мешкають безліч видів тварин. Особливо небезпечно це буде для дрібних гризунів, для зайців, для птахів, які гніздуються на землі. Вони не зможуть вчасно, ну дорослі птахи зможуть улетіти, а малі пташенята, вони залишаться на території і будуть підтоплені. А ті тварини, які мешкають в норах, вони також, скоріш за все, загинуть, оскільки вони просто не зможуть врятуватися. Зараз буде проблема також з Нікопольським районом, місто Нікополь, оскільки воно забезпечується водою саме з Каховського водосховища. Там вівся також промисел риби в цьому водосховищі. От минулі роки обсяг промислового вилову сягнув близько 1000 тонн риби. Це досить значуща величина для продовольчої безпеки, а саме забезпечення населення високоякісною рибною продукцією власного виробництва, то про промисел взагалі можна вже буде і забути. Також є дуже небезпечним те, що Каховське водосховище, воно пов'язане з водоймою охолоджувачем Запорізької АЕС, і відтуди, від Каховського водосховища, йде водопостачання у водойми водосховища, і напряму з водойми водосховища вода виходить в Каховське водосховище. Ми багато років проводили моніторингові дослідження саме на цьому водосховищі Запорізької АЕС по вивченню різних біологічних перешкод, які там виникають, та засобів боротьби з ними.
І саме спуск води, він може створити передумови, що не буде достатнього обсягу води для того, щоб здійснювати охолодження ядерних реакторів. Да, і це може створити аварію непередбачуваних наслідків. Розумієте, друге водосховище в каскаді Дніпра, і там стоїть перша за величиною в Європі атомна електростанція, яка захоплена і знаходиться під ризиком через те, що вода починає стрімко уходити. Ось такі наслідки, які наразі нам відомі, і це потребує ретельного вивчення, аналізу, а потім в подальшому відновлення. На це підуть не одні роки. Чи пам'ятаєте ви щось подібне за життя? Ну, за своє життя ні, але за існування нашого водосховища і каскаду водосховищ, таке було лише в Другу світову війну, коли була підірвана дамба Дніпро-ГЕС, і наше Дніпровське водосховище було також обмілене, спущене. Унікальне наше водосховище тим, що воно було створене перше в каскаді, потім воно було спущене і знову відновлене. Тобто наша гідробіологічна школа, вона вивчала різні етапи існування. Руслове Дніпро, потім становлення водосховищ, потім спуск. Потім у нас є якби 5 етапів існування водосховищ Дніпра. Останній ми завжди характеризували як такий вже сталий, коли є каскади водосховищ. І думаю, що ми стали свідками вже нового етапу існування водосховищ. Це повторний спуск нижнього водосховища, порушення водних екосистем. І це, ну, буде мати негативні екологічні наслідки, які потрібно буде відновлювати дуже багато років. Гинуть тварини, гине риба, це все в воді. Є певний ризик, так, зараження для людей, ті, хто будуть вживати в подальшому воду. Ну, дійсно, якість води може погіршитись, оскільки всі ці організми, які загинуть, вони будуть розкладатися, створювати органічне забруднення. Це може створити масовий сплеск розвитку водоростей, як в нас цвітіння Дніпра, так, відбувається, і це все може погіршити якість води. І саме можуть з'явитися патогенні мікроби, які будуть негативно впливати на якість води для водопостачання, і як технічної води, так і водопровідної води. Це, звичайно, потрібно контролювати дуже ретельно, особливо в гарячу пору року. Керівник Офісу президента України Андрій Єрмак називає це екоцидом, як і всі ми, так? Це найбільша рокотворна і техногенна катастрофа у світі за останні десятиліття, яка вбиває екологію, негативно вплине на життя сотень тисяч людей у наступні роки. От саме про наступні роки, яким ви бачите, на що саме вплине? Дивіться, звичайно, промисла в Каховському водосховищі не буде. Саме деякий час, ну, відновленню, як зараз пишуть моніторингові канали, відновленню дамба не підлягає, вода вже перехлиснула через гору. Водосховище Омілія, буде руслова така ділянка Дніпра, потрібно буде відновлювати ці території, створювати штучні нерестовища, вселяти необхідні види гідробіонтів, які зможуть там існувати, тобто штучно підтримувати ці екосистеми, моніторити стан Чорного моря в ділянці впадання Дніпра і також коригувати стан шляхом там вселення тих чи інших морських гідробіонтів, перенесення їх для того, щоб вони знову змогли там існувати. Це все потрібно буде багато років відновлювати. Ось, звичайно, якість води зміниться, видовий склад біорізноманіття зміниться, звичайно, це і зменшиться кількість видів риб, оскільки для них втратяться ареали існування, деякі просто загинуть. Скоріше за все, прийдеться перевозити з інших водойм та вселяти для відновлення. Це все потребуватиме великих зусиль, коштів, звичайно, підтримки міжнародних організацій, інших країн, оскільки, ну, це безпрецедентно, це дійсно такий випадок, який, ну, зранку не можна було собі представити, що на такий крок вони підуть і зруйнують водосховище просто.
Так, на жаль, рука ворога на це піднялася, і ми на собі відчуваємо всі наслідки. Продовжую цитувати керівника Офісу Президента. Підрив Каховської ГЕС росіянами – це удар по глобальній продовольчій безпеці, яку ворог хоче підірвати. Бо ця катастрофа вплине на систему зрошення на півдні України. Росіянам потрібен голод у країнах світу, зокрема в Африці. Саме ми, регіони наші, прилеглі до цього, відчуватимемо це в найближчі часи, на вашу думку? У нас запас води є в Дніпровському водосховищі, і нижні регіони, вони південні, вони залежали від Каховського водосховища. Каналами вода потрапляла до Криму, каналами вода потрапляла до Кривого Рогу. Зараз рівень води в каналах також падає через стрімке зниження рівня води водосховища. Звичайно, це вплине і на систему зрошення. Ті поля, які зараз знаходяться в Херсонській області і знаходяться під затопленням, вони буде втрата урожаю, буде втрата частини урожаю через те, що не зможемо оперативно провести, наприклад, систему орошення до тих територій, де виростає зерно, наприклад, і інші культури. І навіть ось різні відомства і міністерства, вони вказують, що через таку ситуацію може бути втрата зернових культур 14%. Це з офіційних ось даних зараз кажуть. А це значить, що ми не зможемо допоставити 14% зерна в світ. І не зможемо дійсно накормити ті країни, які потребують в цьому. А це літо ще прогнозують, що буде одне із пекельних, засушливих. Тобто надія на те, що в інших регіонах десь буде краще, наприклад, і в країнах Африки, де і так дуже жарко, такої надії немає. Також під загрозою сфера аквакультури. В Херсоні знаходились потужні центри з вирощування осетрових риб, креветок. В Каховському водосховищі, я вже повторюсь, 1000 тонн риби здобували, і це лише промисловики, які ось мали там ліцензію, сітками ловили, продавали ту рибу. А ще є ж любителі, які вудочкою ловили, да, на березі річки, зони рекреації, то любительський лов ще на порядок, мабуть, вище, ніж промисловий вилов. Це ми втрачаємо, а значить і є певна продовольча криза, яка яку потрібно буде перекривати з інших регіонів, тобто з інших водосховищ. Таким потужним за рибопродуктивністю є Кременчуцьке водосховище, воно найбільше в каскаді Дніпра. І в тих верхніх водосховищах можна безпечно ловити рибу, оскільки наше навіть Дніпровське, да, через те, що регіон знаходиться і межує з активними бойовими діями, з регіонами, то у нас обмежений вилов риби, обмежений доступ до водойм є. Ну, це все потрібно буде переглядати, регулювати, відновлювати. Поки що ми можемо моніторити просто стан, як це буде відбуватися далі. Так, ми впевнені, що якось стабілізується ситуація і щось, якісь дії певні будуть коригувати це все. Зазначу, що офіційно мер Дніпра прокоментував, що підрив на Каховському водосховищі не має впливу на водопостачання міста Дніпро. Тим часом у Кривому Розі та Нікополі очікуються проблеми із водопостачанням. Мешканців цих районів просять зробити максимально можливі запаси води. Люди масово скуповують питну воду. Чи дійсно такий ажіотаж зараз потрібен, і чи може це дістати з Дніпра, як на вашу думку? Треба зберігати спокій, звичайно. Загалом мати запас води потрібно було ще давно, коли розпочалась війна. Це одна з перших таких... Так. Нас забирають світло, тепер нас забирають воду. Такі дзвіночки, це потрібно було мати завжди якийсь запас води, а не кидатися за нею в останню мить. На певний момент проблема в тих регіонах з водопостачанням буде. Але для Дніпра, як каже наш мер, проблеми не потрібно, не буде, оскільки наш водозабір спокійно працює в штатному режимі. Рівень наразі в Дніпрі не змінюється. Я сьогодні вперше відразу зателефонував директору акваріуму для того, щоб запитати, як там на острові наш акваріум, який рівень, чи не піднімається, не опускається. То рівень стабільний. Ось, значить, ми з водою, а питання часу і логістики для того, щоб в тих регіонах була питна вода для забезпечення населення. Я думаю, це буде вирішено
Неконтрольоване зниження рівня водосховища також є додатковою загрозою для тимчасово окупованої Запорізької АЕС. Буде, ви вже зазначили, так, буде недостатньо води для охолодження. Для нас це відчутно буде? Дивіться, там виходить така ситуація. Підпорний рівень десь 16 метрів йде висота під Каховською ГЕС. І для... Знову ж таки, канали показали, що останні місяці вода накопичувалась і піднялась десь до 17 метрів в районі Каховської ГЕС, що робить якби припущення, що окупанти готувалися все ж таки до такого моменту взриву і для того, щоб більше води пустити в Паниззя. Якщо рівень буде падати, то буде падати і рівень води в водоймі-охолоджувачі Запорізької атомної електростанції. Там 16,6 метрів глибина. Ось, якщо буде нижче в Каховці, там нижче 16, да, то зрозуміло, вони як парні сосуди, да, буде витікати вода із водоймі-охолоджувача. І з часом це може привести до критичного рівня. Звичайно, потрібно впроваджувати заходи для того, щоб це не допустити. Ну, наприклад, регулювати рівень води в водоймі-охолоджувачі, але ж вона також не підконтрольна. Певні ризики є, але потрібно моніторити, потрібно, щоб місія МАГАТЕ також брала участь в цьому, знаходяться там на ЗАЕС, і це головна технологічна особливість. Це наявність повноцінної системи охолодження водойми-охолоджувача атомної електростанції. Світова спільнота повинна відреагувати і проконтролювати цей процес для того, щоб не допустити ніяких жодних аварій, навіть незначних аварій, які можна там допустити на територіях. Ось. Так, це значить, що місія МАГАТЕ вже вранці прокоментувала, що ситуація під контролем лишається. За вашим припущенням, скільки років, може десятиліть, має пройти, щоб ситуація нормалізувалася, стабілізувалася так, як було до? Дивіться, в 1955 році Каховське водосховище було споруджено. Ну, дамба добудувалася, в 56-му якби споруджена. І для того, щоб наповнити це водосховище до того рівня, як ми зараз користувалися, пройшло 3 роки. Це лише 3 роки для того, щоб наповнити водосховище. А для того, щоб побудувати саму дамбу, це також потрібно не менше 3-4 років інтенсивної роботи, капіталовлажень, людської ресурс, праці, так. Ресурсу. Да. І потім наповнення цієї водойми до того рівня, який зараз був і експлуатувався. Тому це вже ми нарахували майже під 10 років все це може зайняти. Це лише для того, щоб відновити. А сама екосистема, вона потребуватиме ще багатьох років, це 25-30 років для того, щоб відновити екосистему та налагодити і збалансувати. Жахливі, звісно, наслідки. Дякую вам за фахову відповідь, за коментар. Нагадую, ми сьогодні говорили про підрив Каховської ГЕС, наслідки для Дніпропетровщини та інших регіонів. Гостем нашої студії був проректор з наукової роботи ДНУ імені Олеся Гончара, кандидат біологічних наук Олег Маренков. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».